Офіцери 80-ї окремої десантно-штурмової бригади зі Львова продовжили наочну агітацію волинян на військову службу за контрактом. Презентацію військової техніки та озброєння десантних військ у центрі Коваля організували службовці об'єднаного військового комісаріату. Даний захід в місті Коваль проводиться з метою рекламування контрактної служби в Збройних силах України. Значить, зокрема, для призову на військову службу за контрактом до десантно-штурмових військ. В Ковальському об'єднаному міському військовому комісаріаті з початку 2019 року було прийнято на військову службу за контрактом 42 особи, з них 9 дівчат. З представленої на площі техніки перехожих найбільше зацікавив повнопривідний американський автомобіль «Хамві». Ця машина пройшла горнило війни на сході України. Чимало було й охочих розібрати під наглядом десантників модернізований автомат Калашникова, потримати ручний протитанковий гранатомет чи кулемет. Трошки зацікавило військова служба. Самі ще не служили? Ні, ще ні. Я його Та це, мабуть, обов'язок кожного громадянина України, щоб служити своїй країні. Я думаю, це саме правильно буде. Старший лейтенант Сергій Лазоренко каже, 80-та окрема ДШБ – найкраще місце служби для таких юнаків, як Владислав. Багато командирів мають бойовий досвід, які можуть дійсно чомусь навчити молодих хлопців, які прийдуть служити. По-друге, це високий рівень бойової підготовки, виконання прыжків з парашутом, грошове забезпечення. Кожен громадянин має розуміти, що який зараз період в державі, так, і він має сам йти на контракт і відповідно захищати свою територіальну цілісність. Тим, кого зацікавила військова служба за контрактом, пропонували ознайомитися та вивчити її переваги з роздаткових матеріалів, представлених на площі.